наша програма розпочала знайомство з мовами народів, які проживають на території Київської області. Mm. А цього тижня ми вивчаємо фрази і слова болгарською мовою. Добрий ранок. Давайте вивчимо, як буде добрий ранок болгарською мовою. Добре утро. Добро утро. Добро утро. Тобто все так, як і у нас. Це дуже складно і незрозуміло. Ну нічого, а на добраніч. А от якщо ви хочете спати, так, то Слава як вам ми? Зараз скаже, як буде на добраніч. Що треба казати? Це підстава на центральному. Лека нож. Лека нож. Лека нож. Лека нож. Нож.